Розчинення автомобілів з намальованими символами рашистів, понівечені будинки і речі цивільних на узбіччях. Це дорога, яка веде до Ірпеня, міста героя Ірпеня, за який місяць точилися бої. Місто визволили кілька днів тому, і нині тут українські армійці, поліцейські, цивільні жителі, які ризикуючи повертаються додому, та журналісти з усього світу. А наслідки чи то недольотів снарядів, чи то прицільної канонади видно із потрощених будинків навпроти парку. У сам парк заходити нині зась. Дуже багато нерозірваних снарядів, навіть якщо пройдете по цій вулиці, бачите, де стілець стоїть червоним обозначений. Утім, найбільше у Ірпені, кажуть жителі, постраждав приватний сектор. Їдемо туди. Деколи поліцейський буквально перевіряє дорогу перед машиною, чи безпечно. А ще тут досі знаходять трофеї у вигляді російських паспортів. «Освободителі» в кавичках пройшли. Гроші російські, права російські.